Неділя, 10 ранку, плюс 3 на термометрах. Занадто тепло для зимового купання, запевняє пані Ірина. Тому заходить у воду вдруге. Вода 3 градуса, хороша, тепла. Ну, ще не дуже тіло красне, тому краще кілька разів, поки доб'єшся хорошого результату. Саме головне, щоб був сніг і був мінус на вулиці, гораздо комфортніше виходити з води. Чим холодніше на вулиці, тим комфортніше виходити з води. Подруга Ірини Наталія зимове купання практикує вже 10 років. Запевняє, за цей час позбавилася всіх проблем зі здоров'ям. Пішла на пенсію, захотілося драйва. Я його отримала. Більше сил, впевненості. Як-то надіжно становиться жити цікавіше, активніше. В общем, холодна вода для тіла і ума дуже полезна. Організатори так званої школи зимового купання – теж прибічники здорового способу життя. 6 років поспіль молоді люди приходять на річку незалежно від погоди. Звісно ж, зачастую моржі тих людей, які закалюються, асоціюють з віком 50+. Насправді, у нас інша історія, у нас контингент молоді від 6+ і до безкінечності. Є люди, які приходять, які не купаються, але вони просто вливаються в класну атмосферу. Ми збираємося, слухаємо музичку, п'ємо чай, робимо розмінку, ділимося емоціями, впечатленнями, розмінаємося. Потім купаємося, потім знову спілкуємося, п'ємо чай і так от кожне воскресенье. І в обратну сторону. Раз, два, раз. А якщо зимове занурення відбувається вперше, хлопці проведуть інструктаж та налаштують як треба. Серед протипоказань – проблеми з серцево-судинною системою і тиском. Обов'язково розігрітися. Це саме ключове, саме важливе, тому що потрібно організм підготувати для того, щоб не був такий великий перепад температур. Як не треба? Не треба п'яними бути, абсолютно не треба. Ну, як бачите, тут у нас абсолютно здорова атмосфера, людей, які употребляють, у нас в принципі немає. Як показує практика, за ці 5-6 років у нас не було ні одного разу, щоб якісь були проблеми у людини. Місце зустрічі чи Сентоза парк на набережній Перемоги. Координатори чекають усіх бажаючих кожної неділі о 10 ранку. Анастасія Пернет, Олександр Наумов, новини 9 каналу.